Україна має позбутися олігархів, інакше майбутнього у держави немає. Саме ця загроза, за словами українських націоналістів, змусила їх об'єднатися і провести спільний багатолюдний марш урядовим кварталом Києва. Заявляють, кричати пусті гасла не збираються, а пропонують власний дієвий план реформ. Ми вимагаємо від теперішньої влади конкретний чіткий план. Це є пакет антиолігархічних реформ. Це є антиолігархічний пакет докорінних перетворень. Це близько 20 різних законопроєктів, які вже протягом тривалого часу зареєстровані у Верховній Раді України. І дуже прикро, але вони припадають пилюкою. Не буде обмежено тільки сьогоднішньою акцією, це буде кампанія, яка буде проходити по всій Україні і буде тривати доти, доки ця влада не змінить цієї системи. Маршрут акції проліг від пам'ятника Валерію Лобановському до будинку уряду, далі до Верховної Ради і зрештою під адміністрацію президента. І що далі просувалася хода, то більш різкими були заяви організаторів зі сцени. Але Україна не очікує на окремо удару спину. Спину Україна вдарує олігархи. 150 мільярдів американських доларів. І сховано в офшорах. Це наші з вами гроші. От це є досягнення Майдану, друзі. За це ми з вами боролися, щоб такі паразити зараз приходили в стіни, найвищі кабінети нашої держави і обрабовували український народ. А уже за кілька хвилин непримиримі борці з олігархатом на диво легко увійшли і до Кабміну, і до парламенту, і в адміністрацію президента. Туди передали список вимог. Хоча як на них відреагували у цих відомствах, так і не розповіли. Ми сказали про абсолютно неприпустимість приватизації в умовах війни. Ми сказали, що це фактично розграбунок України. Акція тривала добрих 5 годин і майже перекрила рух транспорту в урядовому кварталі. Націоналісти пообіцяли скоро повернутися, якщо їх не почують. Тож, можливо, рух нових сил видвореного Міхаїла Саакашвілі тепер має конкурента. Нагадаю, рух нових сил теж проводить акції регулярно і теж в урядовому кварталі.